Майже 9 місяців в Миколаївському евакуаційному центрі проживає Лілія з двома дітьми. Ми виїхали 28 марта з Благодатне. Коли зайшли, ми ховалися в підвалі. Коли вже почали стріляти, вже невозможно було там сидіти. Діти по підвалі, бо сестри троє. Самий менший було майже два. Там не було можливості сидіти. Виїхали тут уже 9 місяців. Туди заходили у двір до сестри, стріляли з двору. Над головами ночі в другий підвал тікали. Жінка розповідає, перший час діти були налякані. Зараз допомогла роботи з психологом в евакуаційному центрі. Вони жохані були, вони зараз вже взагалі стали якісь непонятно які. Вони таке пережили, що не знали, що ми раді них, і то і Богу молили, щоб вони живі залишилися. Вони розуміли, що воно літає, але вони їх держати не зможуть, вони гулятися постійно хотіли. Ті над головою вертольоти літали, ті осколики. Ну, то вони перенесли, вони вже знали, як нагинатися круки і як перелазить, ми отак тікали. І діти то все розуміли, знали. В евакуаційному центрі волонтери проводять для дітей розважальні заняття. З ними працюють психологи та арт-терапевти. Ми об'єдналися невеличкою командою, це також і психологи, і творчі люди, і волонтери всі ми. Об'єдналися, вирішили допомогти діткам, які опинилися в не дуже гарній ситуації наразі. Після обстрілів з окупованого Херсону та області повернулися, знаходяться в інтернаті. І тому ми вирішили їх якось підтримати. Це більше уклон до арт-терапії, це творчі заняття. Ми робимо з ними поробки різні, малюнки. Ті ситуації, коли діти такі відсторонені, то з ними більш працюють психологи вже. Волонтери, вони їм надають безпосередню психологічну допомогу та підтримують їх. На такі заняття ходить онука Людмили. Жінка говорить, семирічна дівчинка і досі лякається гучних звуків. А на уроках постійно говорить лише про війну. Кожен день, коли каже, земля труситься. Коли хлопають двері і ще щось, вона ховається. Ми її навчили просто скатуватися з кроваті в одіяло і під кроваті. Нас не накрили скоки. Коли уроки починаються, і дітей вільна тема, і постійна тема. Війна, міни. Людмила з донькою та двома онуками тікала під звуки вибухів із села Дніпровського Херсонської області. Я сама з Херсонської області. Ми зараз знаходимося на лінії фронту, наше село. Ми виїхали 19 числа в 4 ранку. Нас почали бомбити. У мене біля дому розірвалися 4 касетні бомби. Вилетіли вікна. Вилетіли двері. Ну, ми залишились. Живі залишилися. Просто залишилась ціла машина. Ми спочили машину і тікали. А слід рвалися. Знаєте. З дітьми, що пережили окупацію та виїхали з зони бойових дій, в евакуаційному центрі постійно працюють психологи. Роботи проводять із батьками, аби ті розуміли, як допомогти дитині. В більшій степені я працюю з дорослими, але якщо є стоянки з дітьми, то я працюю і з дітьми. В основному діти страдають посттравматичним синдромом, це страхи, тривоги, агресія. А ми працюємо на пошук ресурсів для того, щоб помочь понять это состояние, понять чувств, для того, чтобы ребенок смог обходиться с этим дальше. Миколаївська міська рада точково, співпрацюючи з волонтерами, допомагає дітям, постраждалим від бойових дій. Окремих спеціальних програм та компенсацій не передбачено, повідомила Юлія Кравченко, працівниця служби у справах дітей. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.